Море Покриворізьке. Таке ж солоне, прозоре і з власним місцевим бризом. Найбільша загадка водного дива – фантастичний колір – червоний. Хтось навіть скаже – рудий. Що воно таке і яке на смак? Як відомо, найсолоніше море світового океану – червоне. Криворіг може посперечатися з цим твердженням. І це не єдиний парадокс, який змусить вас замислитися. Енциклопедія цієї місцини багата на чудернацькі витівки природи, які у свою чергу доводять. Криворіг по праву претендує на місце у списку морських курортів України. Поїхати на море за 7 гривень або побачити його з екрану телевізора. Тож, якщо ваш улюблений колір червоний, не вагайтеся. Яскравих барв восени багато не буває. Інда КР. Щочетверга о 21:15.